Виїхала з-під обстрілів та розпочала нове життя. Ірина Денисенко – вимушена переселенка з Тимирівки Гуляйпільської громади. Після евакуації до Запоріжжя почала волонтерити та шукати роботу. В своєму селі працювала старостою, а в обласному центрі зайнятості їй запропонували зовсім іншу роботу. Ірина пройшла перенавчання та щодня їздить на роботу за 20 кілометрів від нового дому. Щоранку я їздю на роботу, проживаю в місті Запоріжжя. Час до роботи в мене займає годину. От встаю з зупинки і йду до сільської ради. Переселенка з Тимирівки Ірина Денисенко після евакуації з рідного села до Запоріжжя стала на облік в обласному центрі зайнятості, аби якомога швидше почати працювати. Сидіти без діла – це дуже складно. І я почала волонтерити, тому що волонтерство дає наснагу і внутрішні сили. А потім почала розпитувати, в центр зайнятості звернулася і зателефонувала в сільську раду. Матвіївську. Мені запропонували пройти навчання в Київській національній академії внутрішніх справ. Я їздила на навчання, закінчила курси. В рідному селі жінка була старостою. Зараз вона спеціалістка з безпеки в освітньому середовищі у Матвіївці. Робоче місце жінки – у будівлі сільської ради. Якщо сигнал повітряної тривоги, спускається до укриття. За майже два місяці роботи переселенка вже розробила презентації і провела уроки. Як поводитися з вибухонебезпечними предметами, правила поведінки в нічний час на дорогах і з кібербулінгу. Опанувати важко, як себе потрібно поводити з дітьми, з учнями. Так як я не педагог, в мене нема освіти педагогічної, я соціальний робітник, більш із старшим поколінням робота пов'язана. І робота спеціаліста з безпеки в освітньому середовищі пов'язана на взаємодії із національною поліцією, з Державною службою надзвичайних ситуацій, із закладами освіти, з органами місцевого самоврядування, з батьківськими комітетами. Ірина разом з чоловіком виїхала з Тимирівки 17 квітня. Сіли в машину і виїхали. Звичайно, тривожний чемоданчик у нас вже, тривожна валіза у нас вже була складена, документи необхідні. Такого нічого ми з собою не брали, деякі речі, тому що була весна. Ми надіялися, що ми їдемо ненадовго. І сіли в машину і приїхали у будинок моїх рідних. Будинок залишати не було важко. І те, що там господарство, все, що в будинку, ні. Не було, але важко було невизначеність завтрашнього дня. Це було важко. Зараз Ірина радіє, що має роботу і знає, що взимку не залишиться без даху над головою та матиме гроші на життя. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне, новини, Запоріжжя.